Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. От ми знову зустрілися у нашому чарівному світі вечірньої казочки. Привіт, друзі! Вітаю вас, малята! Мур-мяу. От біда! Ну що? Що таке? Що трапилося, а? Та я сумочку вдома забула. О, то хіба це якесь горе, а? Якісь ваші витребеньки дівчачі, правильно? Та ні, кицику, далеко не завжди. Це лише прикраса або аксесуар якийсь. Тим паче у мене там і ручки, і олівчики, і зошити, і цукерки. От ними я й хотіла вас пригостити. Оце таке. Тільки хочуть мене пригостити чимось солоденьким, і відразу все зводиться на нівець, а? Ну, друзі, не засмучуйтеся. А я завтра вас запрошую до себе в гості на чай із смачними цукерками. Там ви точно нічого не забудете, бо все буде уже на столі. А от щодо сумок, то, на мою думку, це дуже необхідний винахід людства. Да що ж тут ви знаходите? Пошив торбинку і ручки прикріпив. А я навіть бачив сумочку без ручок. Там такі мотузочки, одягаєш на плече і пішов собі. Клачик, напевно, так? Правильно. Ось таке визначення, кицику, я знайшла у словнику. Тобто сумка – це ємкість, вироблена із шкіри чи тканини, що має форму торбинки, футляра з ручками і служить для перенесення чого-небудь. Ось, наприклад, як Ліза носить зошити, ручки, книжки там якісь. А й справді, як би ми носили речі без сумок? У руках все не поміститься, та й незручно так. Ну, правильно. Зараз дуже багато різних сумок. На різний смак і на різний колір. Це точно. Ця річ настільки війшла в наше життя, що, наприклад, у Великобританії є власний національний день сумок, а в Амстердамі цілий музей, присвячений історії побутового предмету. А я пропоную не засмучуватись ні в якому разі, а трішки відпочити за переглядом гарного мультика. Дивимося мультик, друзі! Ну що ж, малята, дивімось мультик. Малий, ти де? Знов малий. Не такий я вже й малий. Мені вже 1, 3, он скільки років. Іди на сюди. Мабуть, треба зробити щось значне, помітне. Я можу навіть відкрити ще один північний полюс. Або знайду досі невідому тварину. Мені здається, що у нашому холодильнику хтось живе. Оближ. Надивилася різного непотребу по телевізору. А може, у нас завелися миші? Не бачу нічого смішного. Видатним археологом, відкривати загадкові місця, знаходити давно загублені речі, досліджувати загадкові печери. Щоправда, можна ще стати банкіром чи бізнесменом, але це так нудно. Чим звірів. Музика.
крайній? Хто крайній? Хто крайній? Ми тут не стояли. Я тут, хто крайній? Хто крайній? Найскладніше – це правильно проводити пунктири. А, я запізнююсь. Малий, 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 знов малий. А я вже, між іншим, усі літери знаю. Ні, так я ніколи не виросту. Що ж робити? Хоч прямо ставай машиністом паротяга. Ну, я так не граю. Знаєте, я тут подумала, якщо сумка така важлива і корисна в нашому житті, то давайте спробуємо зробити її власноруч. Так це ж так складно. Треба тканини підібрати, кроїти і це все шити на машинці. Зате можна її зробити індивідуальною і такою, як ти хочеш її бачити. Зробити свій якийсь малюночок там або якийсь напис. Наприклад, написати «Це сумка кицика». О! Так, все вірно, кицику. Ми можемо зробити сумку не із тканини. Дуже велику вагу вона, звісно ж, не витримає, а от на різні дрібнички її точно вистачить. Не із тканини, а із чого ж тоді будемо робити сумку, а? А зараз ви все дізнаєтесь, а наша сумка буде паперова. Ух ти, ух ти, давайте вже дізнаватися. Це так класно робити свою власну сумочку. Так, а ось як її можна зробити, ми зараз з вами і переглянемо.
ух ти, яка гарна в нас вийшла сумочка, е? Мені подобається. На літо те, що треба. Угу. Так, з квітами. Ну, правда, в нас надпису нема, чия це сумка, але можна, звісно ж, дописати. І вона зручна, легка. Ось можна, Лізо, ти ж підручники носиш, так? Ага. Можна взяти будь-який підручник, в мене ось такий підручник, можна покласти. І вона витримає цю вагу. Ну, ти дуже зручно і дуже красиво. От і чудово, що вам сподобалось. Ну що ж, малятка, час усім уже відпочивати, тож вкладайтеся у ліжечка, а вечірня казочка бажає вам найсолодших снів. Бувайте, мої малята! Добраніч, хлопчики та дівчатка, солодких-присолодких снів! Мяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!